До рівного чемпіону України херсонський «Продексім» привіз трьох бразильців. Двоє із них – Фумаса та Роніньо – розпочали гру у першій четвірці. Саме останній і став антигероєм цього епізоду, подарувавши м'яча Артему Фаренюку 1-0. Повівши в рахунку, кардинал ще до перерви мав шанси подвоїти перевагу. У цьому епізоді трохи не пощастило Володимиру Кручку. А вже у другому таймі після чергової помилки Роніньо свою нагоду не використав екс-гравець «Продексіма» Михайло Волянюк. Херсонців виручила стійка воріт. Практично одразу забили гості, відзначився бразилець Фумаса. За 4 хвилини вперед знову вийшов кардинал. Гол забив Михайло Волянюк. Цього разу, аби відігратися, «Продексіму» вистачило 2 хвилин. Бразилець Матсон влучив у дальній верхній кут воріт 2-2. Знаю точно, що я 2 голи привіз, які зовсім не обов'язкові. Так що це я точно знаю. Треба було взяти перед Новим роком для гарного настрою 3 очки вдома. Ну, остання перед Новим роком домашня гра. Може, якесь свято зробити для вболівальників, а так, як це не вийшло. Нема ні очків, ні радості для вболівальників. Програли рівняни після дальнього удару Олексія Федька, з яким не впорався наш голкіпер. Коли вели в рахунку, треба було на м'ячі бути, не бігти вперед, скажімо так, не вдалося грав Волянюк в атаці мене. Типа неправильно приймав рішення. І за помилок зразу ж нас команда наказала. Тобто гравці в них технічні. Обіграли все-таки до довіри за счет більш класних виконавців. Это одно. Естественно, игрой с командой, ну, так сказать, мы не сильно довольны, но в этом ничего удивительного нет, потому что у нас поменялся тренер, который свои требования предъявляет. Очень было много данной информации за эту неделю, поэтому очень тяжело футболистам впитать такое количество інформації, тому і обусловлюється таким великим кількістю ошибок з нашої сторони. Заключну у нинішньому році гру чемпіонату кардинал проведе за тиждень у Житомирі проти «ІНБЕ» в НПУ. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».